привіт, Дімочка. А, тобі 17. 90 коли були, тебе ще в принципі не було навіть в проєкті. Але саме ти той учасник, який каже, що я народився для 90-х. 90-ті це моя стихія, та? Ну, я так не говорю, звісно. Але я маю відео, ну, я просто, ну, я виріс на цих піснях, тому я можу так говорити. І якщо ви не слідкували за ефірами, які Діма робить себе в Інстаграм, я вам нагадаю, що кожного разу, коли Діма допізна робить трансляцію в Інстаграмі, з'являється його мама Альбіна, яка пише: «Так, іди вмивайся і знімай макіяж, іди нарешті шатуном лягай спать». Але в мене є для тебе невеликий тест. Наскільки ти добре орієнтуєшся в 90-х? Я тобі зараз читаю слова, які були поширені в 90-ті роки. Твоя задача – пояснити їх значення. І ми перевіримо, наскільки ти дійсно народжений для 90-х років. Готовий? Да. Поїхали. І так, що таке бадяжить? Мішать. Ще варіанти? Ну, не знаю, смішувати щось. Хорошо, далі. На автопілоті. Ні, пояснити, не показати, Діма. Ну, чоловік просто їм щось управляє. Так, хорошо, далі. Лаве, це що? Мані, деньги. Хорош, ти ще англійську знаєш, я до людської школи вчив, так? Ні, не знаю. Ага. Піднімати кіпіш. Ну, панікувати. Тобто ти зараз трошки піднімаєш кіпіш? Ні, я не панікую, я зараз спокоєн. Так, добре. Що таке сабантуй? Значить, це собрання учасників X-Factor після того, як ми всі далі пройшли. Я вам розказав. І останнє, що таке чікса? Чікса. Що це? Не показати, а розказати. Дівчинка красива. Так, добре. І якщо ми говоримо про 90-ті, це саме та дитина, яка фактично виросла на цих піснях у 2000-х. Отакий парадокс. А, перша пісня з 90-х, яка в тебе асоціюється з твоїм дитинством 2000-х? Крошка моя, я по тобі скучаю, і так далі. А, добре, і кожного разу... А, ще одну. Да. Одинокий голуб на карнизі за окном, смотрить на мене, стучиться в дом. Це чия пісня? Не знаю, чия, але я її знаю. 90-е точно. Діма, і останній момент. Три слова, якими ти можеш описати своє ставлення, ти ж тоді не живі ще, своє ставлення до 90-х. Три слова, які максимально чітко передають. Це дуже складне завдання, на самом деле. Ну, давай, в тебе є 40 секунд. Ну? Ну, не давай. Знаю, не знаю. Ти артист, Діма, так, зберися, видихай. На тебе дивиться зараз твій наставник. Три слова. Андрій Михайлович. З 90-х. Я не знаю, ну, серйозно, не знаю. 90-е – це дуже крутое время, але я не можу їх описати трьома словами. Я не жив там, тому не можу. Але ти слухаєш ту музику, Боже, в якому моменті ти брешеш?